Близько 9 ранку на розі вулиць Потьомкінської та Шнеєрсона впала гілка дерева, пошкодивши контактні мережі комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». У підсумку було пошкоджено 5 опор. Один із стовпів впав на припаркований автомобіль. Наразі розпочато відновлення пошкодженої інфраструктури. Опори вже замінили та забетонували. Після того, як бетон застигне, почнуть відновлювати подачу струму. Поки триває ремонт, змінено рух трамваїв маршруту номер 3. Він тимчасово здійснюватиметься за трамвайним маршрутом номер 11, вулиця 10 Воєнна по вулиці Кузнецькій до Центрального ринку. Завершити ремонт та відновити рух транспорту керівник Миколаїв Електротрансу обіцяє до 29 травня. Основні опори... Інші опори будемо спілкуватися з мером з цього приводу, я йому доповідатиму. Хоча він і сам обставини знає. 206 опор на цій вулиці. Всіх їх треба замінювати. Всі їх треба, як і ті, які впали, так і ті, які стали непридатними.